станом на 1 червня цього року на обліку в органах ДФС області перебувало 63 219 основних платників податків. З них 20 290 – юридичних осіб, 42 799 – фізичних осіб-підприємців та 420 осіб, які здійснюють незалежну професійну діяльність. Значна частина платників податків Тернопільщини, а це майже 68%, – самозайняті фізичні особи. Детальніше про взяття на облік, зняття з обліку таких осіб розповість заступник начальника відділу реєстрації платників та електронних сервісів Головного управління ДФС у Тернопільській області Наталія Солтес. Який порядок взяття на облік фізичної особи-підприємця за основним місцем обліку? Взяття на облік за основним місцем обліку фізичної особи-підприємця здійснюється після її державної реєстрації контролюючим органом за місцем її державної реєстрації на підставі відомостей, що надійшли від державного реєстратора. Проводиться взяття на облік не пізніше наступного робочого дня з дня отримання від державного реєстратора повідомлення про проведення державної реєстрації фізичної особи-підприємця. Дані передаються до Єдиного державного реєстру у день взяття на облік із зазначенням дати та номеру запису про взяття на облік, найменування та ідентифікаційного коду контролюючого органу, в якому фізичну особу-підприємця взято на облік. Взяття на облік фізичної особи-підприємця підтверджується випискою з Єдиного державного реєстру, яка видається фізичній особі-підприємцю державним реєстратором у порядку, встановленим законом про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Чи відрізняється процедура взяття на облік фізичних осіб, які здійснюють незалежну професійну діяльність – адвокат, нотаріус тощо – від процедури реєстрації фізичної особи-підприємця? Так, відрізняється. Якщо обмін відомостями між державним реєстратором та органами Державної фіскальної служби реалізовано в електронному вигляді, то з уповноваженими органами, що здійснюють реєстрацію незалежної професійної діяльності, такого обміну немає. Тому для взяття на облік фізична особа, яка має намір провадити незалежну професійну діяльність, подає особисто або через уповноважену особу до контролюючого органу за місцем свого постійного проживання заяву за формою 5 ОПП та копію документа, що підтверджує право фізичної особи на провадження незалежної професійної діяльності. Зазначені документи подаються протягом 10 календарних днів після державної реєстрації незалежної професійної діяльності у відповідному уповноваженому органі та отримання свідоцтва про реєстрацію чи іншого документа, дозволу, сертифікату, що підтверджує право фізичної особи на провадження незалежної професійної діяльності. При подачі документів пред'являються оригінали таких свідоцтв або дозволів. Взяття на облік фізичних осіб, які провадять незалежну професійну діяльність, здійснюється не пізніше наступного робочого дня з дня отримання від них заяви за формою 5 ОПП. Довідка про взяття на облік за формою 4 ОПП надсилається наступного робочого дня з дня взяття на облік. Чи може фізична особа, яка здійснює незалежну професійну діяльність, зареєструватись фізичною особою-підприємцем? Фізичні особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, можуть зареєструватись фізичними особами-підприємцями за відсутності обмежень на заняття підприємницької діяльності, які встановлені законом. Слід зазначити, що Законом України про адвокатуру та адвокатську діяльність не заборонено займатися адвокатською діяльністю фізичній особі, яка зареєстрована як підприємець. Однак нотаріус не може займатися підприємницькою діяльністю відповідно до Закону України про нотаріат. Якщо фізична особа зареєстрована як підприємець та при цьому здійснює незалежну професійну діяльність, то така фізична особа обліковується в контролюючих органах один раз як фізична особа-підприємець. І в такому разі фізична особа зобов'язана подати особисто або надіслати рекомендованим листом з описом вкладення або ж через уповноважену особу до контролюючого органу за місцем свого постійного проживання заяву за формою 5 ОПП з позначкою зміни і копію документа, що підтверджує право фізичної особи на провадження незалежної професійної діяльності.
В яких випадках контролюючі органи мають право виступати ініціатором припинення діяльності фізичної особи-підприємця? Податковим кодексом України визначено, що контролюючі органи мають право у випадках, встановлених законом, звертатися до суду щодо припинення фізичною особою-підприємцем підприємницької діяльності. Зокрема, якщо платник податків не має заборгованості перед бюджетом, та у разі неподання ним протягом одного року до контролюючих органів податкових декларацій, документів податкової звітності, то керівник контролюючого органу має право прийняти рішення у вигляді розпорядження відносно такого платника податків про звернення до суду або господарського суду із заявою про винесення судового рішення щодо припинення підприємницької діяльності фізичної особи-підприємця. Яким чином фізична особа, відносно якої в єдиний державний реєстр внесено запис про припинення діяльності, дізнається про зняття з обліку в органах Державної фіскальної служби України? Підставою для зняття з обліку у контролюючих органах фізичних осіб-підприємців є надходження від державного реєстратора повідомлення про проведення державної реєстрації припинення підприємницької діяльності фізичної особи-підприємця із зазначенням номера та дати внесення відповідного запису до єдиного державного реєстру. Тоді дата зняття з обліку фізичної особи-підприємця буде відповідати даті отримання повідомлення державного реєстратора про проведення державної реєстрації припинення підприємницької діяльності фізичної особи-підприємця. Дані про зняття з обліку фізичної особи-підприємця передаються контролюючим органам за основним місцем обліку такого платника податків до єдиного державного реєстру із зазначенням дати та номера запису про зняття з обліку, назви контролюючого органу, у якому фізичну особу підприємця знято з обліку. Відомості про зняття з обліку фізичної особи підприємця в контролюючих органах підтверджуються випискою з єдиного державного реєстру, яка видається фізичній особі органом, що здійснив державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності. Після державної реєстрації припинення підприємницької діяльності фізична особа продовжує обліковуватись у контролюючих органах як фізична особа, платник податків, яка отримувала доходи від провадження підприємницької діяльності в минулих періодах. Така фізична особа має забезпечити остаточні розрахунки з податків від провадження підприємницької діяльності, в установлені строки подати відповідному контролюючому органу річну податкову декларацію за звітний рік, у якому було проведено державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності фізичної особи-підприємця. Як здійснюється взяття на облік фізичної особи-підприємця, яка протягом року вдруге зареєструвалась у державного реєстратора, але у контролюючих органах ще не була знята з обліку? Незалежно від того, що процедура зняття з обліку фізичної особи-підприємця в контролюючих органах не завершена, але протягом року такий платник вдруге зареєструвався у державного реєстратора, то взяття його на облік здійснюється контролюючим органом за основним місцем обліку не пізніше наступного робочого дня з дня отримання від державного реєстратора повідомлення про проведення державної реєстрації фізичної особи-підприємця. При цьому взяття на облік такої фізичної особи-підприємця не припиняє її зобов'язань по забезпеченню остаточних розрахунків з податків від провадження підприємницької діяльності за її першою реєстрацією. Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту ДФС України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно. Або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі ДФС України. З 1 липня цього року помилкові чи надмірно сплачені грошові зобов'язання збільшать суму реєстрації податкових накладних в єдиному реєстрі при електронному адмініструванні ПДВ. Детальніше про це розповість головний державний інспектор відділу комунікації Головного управління ДФС у Тернопільській області Людмила Кобель. Сума податку, на яку платник має право зареєструвати податкові накладні, розрахунки коригування до податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних з 1 липня 2015 року автоматично збільшується на суми помилково
та або надміру сплачених грошових зобов'язань з податку на додану вартість, що обліковується в інтегрованих картках платників податку станом на 1 липня 2015 року. Дана норма передбачена абзацом 3 пункту 34 підрозділу 2 розділу 20 Податкового кодексу України. Збільшення суми податку, на яку платник має право зареєструвати податкові накладні, розрахунки коригування до податкових накладних за рахунок сум помилково та або надміру сплачених станом на 1 липня грошових зобов'язань з податку на додану вартість з урахуванням технологічного процесу буде здійснено до 10 липня 2015 року. Ветерани та пенсіонери податкової служби Тернопільської області приймали вітання з нагоди свята 25-ї річниці утворення податкової служби. Учасниками урочистої зустрічі були саме ті люди, які прийшли в службу з перших її днів і які були фундаторами і брали участь у подальшому становленні податкової служби Тернопільщини. Розпочинаючи захід, начальник головного управління ДФС у Тернопільській області Ігор Комендант звернувся до колег із словами вдячності за їхній професіоналізм, самовідданість, із якою вони працювали в службі, та досвід, який вони передають наступним поколінням молоді, яка приходить в службу.